Бачинський знав, що Василь та Євгенія були небайдужими один до одного. Проте Василь ще не мав наміру зв'язувати себе сімейними узами. Через рік Геню Бачинського посватав заможний чоловік, набагато старший за неї. Вона ж кохала Стефаника і відмовила вигідному женихові. А невдовзі захворіла на запалення легенів, що перейшли у сухоти, і за рік померла. Тим часом життя студента Стефаника тривало. Окрім медичних студій і політичної метушні, у Кракові Василь відкрив для себе театр, мистецтво, художні виставки. Краків був одним із центрів європейської культури. Стефаник любив відвідувати театральні вистави. А ще до Кракова тоді приїздила молода оперна зірка з Галичини – Соломія Крушельницька. Соломії сподобався молодий високий студент-медик, який виглядав доволі імпозантно і був чи не найбільш елегантним в університеті. Стефаник носив темний одяг, чорну краватку, мотиля. Хід мав різкий, трохи тяжкуватий, як подоляк, а не як гуцул легкохід. По тій ході можна було його пізнати здалека. Концерти Крушельницької Стефаник відвідував завжди – і у Кракові, і у Львові, і в Коломиї. Я тепер у свіжім світі, за кулісами. Співаю в тутешній опері Крушельницька, наша землячка. Сама землячка має пригарні голосниці в горлі і розумне лице. Долішня губа трохи звисає, та є із цим дуже до лиця. Ви не думаєте, що я, описуючи землячку, вже й полюбив її? Василь дещо фамільярно називав Крушельницьку Солохою. Після одного з концертів співачки в Коломиї Соломія відзначила з усього товариства Стефаника і поділилася з ним келихом шампанського. Публіка це помітила, а дехто й позаздрив Василеві. Та потім, коли у Стефаника питали про стосунки з молодою співачкою, він відповідав: «Гарний голос, добра душа, незвичайна врода, але я чоловіком співачки бути не можу». Весною 1895 року студенти-академіки у Кракові проводили в українській читальні урочистий вечір на честь Тараса Шевченка. Концерт пройшов з великим успіхом. Вступне слово виголосив Василь Стефаник і просто полонив публіку. У цей вечір серед запрошених були присутні подружжя молодих лікарів Вацлав і Софія Морачевські. 23-річний Стефаник справив на них сильне враження, і вони побажали познайомитися з ним ближче. Вацлав Морачевський – поляк. Він був добрий хімік і лікар, а одночасно блискучий літературний критик та знавець мистецтва і музики. Його дружина, українка Софія Окуневська, стала першою жінкою-лікарем в Австрійській імперії. Це було унікальне подружжя. Завдяки Софії Вацлав став справжнім українофілом. Знайомство з Морачевськими переросло в велику дружбу, яка мала неабиякий вплив на літературний талант Стефаника. Вони ввели Василя у світ європейської культури та літератури, який він сприймав дуже жваво. Заки я вас не знав, то місця собі між людьми знайти не міг. А ви прийшли, та й мені ясніше стало на світі. Ви мали на мене рішаючий вплив такий, що мені дуже легонько стало жити. Важко сказати, що більше займає молодого студента Стефаника у Кракові – політика чи література, але однозначно не медицина. Але він продовжує її студіювати. З тою медициною вийшло діло без пуття.
Так минають 3 роки навчання. А 1895 року відбуваються сеймові вибори. Стефаник вже тоді долучився до радикальної партії і під час літніх канікул бере участь у виборах як агітатор. Він їздить по селах, бачить нужду, несправедливість і приниження людей. В той рік вибори проходили в жорстких умовах. Стефаник потрапив до в'язниці в Коломиї. Після звільнення пише до Морочевського. Від вчора я на світі. Казали, що процесу не можна зробити, а мені 13 днів криміналу стане на то, аби вже носа не показати на той терен агітаційний, відки мене прогнали. Помилилися, бо я вже вчора був на зборах і ще нині піду. Вибори минули, сил докладено було багато. А результату – катма. Людям краще жити не стало, а у Василя в цей період ще й ускладнюються стосунки з батьком. Семен Стефаник – Війт Русова, а син – в опозиційній партії. Батько дорікає Василеві. Через твоє радикальство та арешти ти матір загониш у гріб. Зимою 1897 року Василя знову затягує політика. Відбувалися вибори вже до Віденського парламенту, куди висувався Іван Франко. Я знов забіг у агітацію виборчу не з любов'ю до політики, не з прихильності до кандидатів, але з великою до хлопів любові. 3 тижні сидів їм у гірських селах і вповідав їм там, як, що, куди світом іде. А вони мені усілякі практики. А правда, пані, що якби їх не вібрали посла, то би їх далі жили. А я, бідний агітатор, кажу, та правда, щоби ми жили? Ото бо і є, кажуть мені і розходяться. Вибори того року були брутальними і цинічними. Українські радикали докладали багато зусиль. Але з їхньої опозиційної партії обрали лише 2 послів. Івана Франка серед них не було. Ще 6 українців представляли партію, що продавала інтереси українців полякам. Таких тоді називали хрунями. Наша політика ціла трагікомічна. Це трагікомізм такий, що смішний і гинути мусить. Після виборів Василь проводить вакації в Галичині. Спочатку в Русові, потім їде в Кути до приятеля Северина Даниловича. Туди ж навідується друг юності, молодий письменник Лесь Мартович. А ще у Кути приїздить сестра дружини Даниловича Ольга Гаморак. Василь і Ольга здавна товаришували, а листуватися стали ще з Дрогобицької гімназії. Вони ділилися літературними новинками, громадськими справами. Часом Василь був не дуже церемонний з Ольгою, і тому одного разу в листі випросив у неї генеральне прощення. Аби ж ти мені дарували і за те, що було, і за те, що є, і буде. Так що, як я вам скажу або напишу, що зле, то ви відразу собі скажіть. Але він вже перепросив. Того літа серед приятелів на лоні гірської природи весело минає час. Стефаник завершує тут оповідання, які почав писати у Кракові. Він часто усамітнювався і подовго не виходив з кімнати. В цей час у нього гостили русівські газди з його майбутніх новел. У селі сталася новина, що Гриць Летючий утопив у річці свою дівчинку. Він хотів утопити й старшу, але випросилася. Відколи Грициха вмерла, він бідував. Мучився Гриць цілі 2 роки сам із дрібними дітьми. Ніхто за нього не знав, а тепер усе село за нього заговорило.
Одного вечора прийшов Гриць до хати, зварив дітям бараболі, посолив та й кинув на піч, аби їли. Як попоїли, то він сказав: «Злізайте з печі, то підемо десь у гості». У місячному світлі розстелилась на долині ріка, як велика струя живого срібла. Гриць борзенько взяв доцьку і з усієї сили кинув у воду. Скажу панам, що не було ніякої ради. Ані їсти що, ані в хаті затопити, ані голову змити, ані ніц. Коло нього стояла Ганзуня і говорила так само скоро. «Дєдику, не топіть мене, не топіть, не топіть. Та як се просиш, то не буду. А мені однако пацити, що за одну, що за дві. Повертайся до села, а я йду мельдуватися». Ганзуня пішла. «Ганзю, Ганзю, а на тобі бучок, бо як ті пес надибає, то роздере. А з бучком безпечніше». Сім коротких новел Стефаник надсилає своїм друзям Моричевським. 1897 року він знаходить можливість надрукувати свої перші твори на Буковині в чернівецькому двотижневику «Праця». Тут публікують його новели «Виводили із села», «У корчмі», «Стратився», «Синя книжечка» і «Сама саміська». Редактор газети В'ячеслав Будзиновський дав прочитати ці оповідання Осипу Маковею, редактору газети «Буковина». Маковея називали Поліном за його сталеві нерви та душевну рівновагу. Спочатку він читав голосно, а потім відвернувся. Йому стало незручно, що він просльозився. «Нехай же його качка копне», – сказав хлипаючи, і тихо закінчив читати.